Я тебя кохам, I love you. Я тебя кохаю, я тебя люблю. Чуешь? Я тебя кохам, I love you. I love you. Крутко, я маю популярний чийсь. 23 грудня буду виступати в столиці України, в Києві, в клубі Bingo Entertainment. Тільки знаєте що, там одна херня. Майже нема білетів. А скажіть мені, що? А відповідь мега популярний хто? Дзідзя, хто ж іще?